Підприємиця Оксана Олександрова в малому бізнесі з 2006 року. Працює за спрощеною формою бухгалтерського обліку. Жінка говорить, для роботи із програмним реєстратором розрахункових операцій, в разі його використання, доведеться наймати на роботу додатково людей. Я не зможу встановлювати, я не в силі з цим справитись, а на найомні працівники це для мене непосильно, просто така. Тягар, це тягар. Оксана Олександрова говорить, обов'язкове використання касових апаратів може призвести до штрафів. Якщо РРО ти ставиш, ти повинен включити вранці і виключити програму цю ввечері, коли закінчуєш. Щось зі мною трапилось. Ну, щось гарне зі мною трапилось. Я проспала. Не включила штраф, не закінчила програму, бо світла не стало. Штраф. Фізичні особи-підприємці – платники єдиного податку 2, 3 та 4 груп з 1 січня 2022 року зобов'язані застосовувати реєстратори розрахункових операцій, касові апарати або програмні реєстратори розрахункових операцій на телефонах, планшетах або інших гаджетах при здійсненні розрахункових операцій незалежно від виду діяльності та обсягу доходу. Для більшості суб'єктів господарювання, які здійснюють торгівлю, надання послуг, а це дуже багато людей, це, я не знаю, 60-70% від всього кількості РРО, для них немає особливих ускладнень, навіть порівняно з підакцизною групою товарів, де є обов'язковим застосування штрих-кодів та акцизних марок при реалізації, тоді для них головне, щоб вони проводили ці операції через РРО, видавали відповідні розрахункові документи і використовували в своїй діяльності всі норми. Держподатковою службою України розроблене програмне забезпечення, використання якого безкоштовне для підприємців. Є і платні програми. Це дуже буде актуально для тих підприємців, яких не дуже багато операцій, і не треба дуже багато штрих-кодів для цих самих операцій. Для них це буде проще. На початок 2022 року підприємці розділились. Ті, які підготувались до застосування РРО, та ті, які сподівалися, що норми щодо використання РРО скасують, говорить голова Миколаївської обласної профспілки працівників малого та середнього бізнесу Олена Герасимчук. Це зовсім не складно, але це мають зробити. Якщо вже суб'єкт господарювання зареєстрував своє програмне РРО і ще не може працювати там шляхом втику, буде щось вивчати, то для податкового він вже є, виконав норму закону. І є час для того, щоб вже поступово перейти на потім планову свою роботу, яка вже не буде трясти. Майже всі суб'єкти господарювання можуть працювати із реєстратором розрахункових операцій без обов'язкового ведення обліку товарних запасів, говорить Олена Герасимчук. Якщо у них немає необхідності вести обліку товарних запасів, то вони ставлять собі програмне РРО, і якщо ви купуєте найменування товару, то вноситься в базу там хліб, молоко, там сир, і все, видається чек. Якщо програмний РРО використовується, то товарний чек може не видаватися на прохання людини, він може бути направлений на Viber, Telegram або на іншу, на електронну пошту. Станом на 4 січня 2022 року у Миколаївській області обліковується понад 6,5 тисяч реєстраторів розрахункових операцій. 7 із них зареєстровані від початку року. Програмних РРО обліковується майже 2 тисячі. 241 зареєстрований в новому році. За невикористання реєстраторів розрахункових операцій передбачено перелік штрафів. Втім, через пандемію коронавірусу на податкові перевірки накладено мораторій. 25 січня у Києві відбудеться мітинг підприємців, учасники якого вимагатимуть від влади відміни постанови про обов'язкове використання реєстраторів розрахункових операцій, розповіла Оксана Олександрова. Якщо мітинг не допомагає, я кажу чесно, я закриваю свій бізнес, я просто йду вдома відпочивати. Але на що жити? Зараз всім дуже тяжко. Я не знаю, на що жити, але я не потяну. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.